доброго ранку, Марія Ніколотова, майстриня у нас в гостях. Ой, ну просто краса зараз знаходиться перед нами. Я дуже рада, що ви принесли. Обов'язково про все поговоримо, все покажемо, розкажемо. Але таке перше запитання, воно традиційне. От у мене до всіх талановитих людей. Як розпочалася ваша історія створення такої краси? І я знаю, що все ж таки початок у вас із ікон. Почали ви талановито займатися саме цим. Розкажіть нам, будь ласка. Добре утро всім. Ну, началось все с того, что мне женщина принесла икону и попросила ее закончить, дала мне материал. И я, конечно, сомневалась в первое время, но у меня получилось. Вот с этого и началась, в принципе, моя деятельность. Вот она чуть-чуть еще не закончена, вот, потом это будет оформляться все в багет. Яка краса, слухайте, ну дивовижно просто. Вот. Ліки написаны маслом, это художница мне писала, ліки и руки, вот. Ну і а ви вже красу робите, да? От сам ікона у нас створена, а ви просто як прикрашаєте, да? Уже скажімо, да, так. Да, абсолютно. Це моя ідея, все. Тобто я працюю не по схемі, це от як натхнення. Натхнення, да. Так? Да, да, это все вот мои разработки. Я знаю, что робіт у вас уже достатньо багато. Саме ікон, да, скільки у вас робіт і взагалі от як давно? Який час ви вже цим займаєтесь? Ну, колекція достатньо у вас уже. Да, да, лет 15 я этим занимаюсь, и мои работы находятся в церкви, в Одессе есть, в монастыре даже есть мои работы, в России. Некоторые продаю, некоторые дарю в дар. Священники покупали у мене. Цікава доволі справа, але все ж таки, от, ікони у вас дуже гарно виходить, але ви вирішили перейти на подушки, так, на розпис. Чому? Розкажіть нам цю історію створення у таких шедеврів. Ну, мене інтересувала техніка батік завжди. Розпис по батіку, да. Так? Я хотіла взагалі платки розписувати, ну, поскольку не сезон, для такой одежды, платки, там, блузочки, платьицы. Я решила попробовать расписать подушки. Вот это тоже, в принципе, это все моя техника, разработка. Яка вона, ваша техніка? Розкажіть нам більш детально, і ми будемо розказувати і показувати нашим телеглядачам ваші вироби. Ну, зараз, благо, що в будь-якому художественному магазині є матеріал на вибір, який хочете. Це краска, яка не смивається, вот, наноситься вона або на ткань одразу ж, або на ґрунт. Тобто спеціальний ґрунт, да, от, допустим, вот такая работа, тут грунтовка и сверху краска. Это все можно стирать, гладить, ну и только не мять. Вот. Так, и еще раз, давайте для нетворчої людини поясните. Тобто мы маємо с вами подушку, так? Потім да. Что? Якось грунтуємо. Тобто як у вас проходить весь цей процес? Да, вот я вот покажу более детально. Це у нас заготовки, тобто це те, над чим ви працюєте зараз, так? Да. Вот, розкажіть нам. Значит, берется отрез ткани. Так. Здесь я нанесла грунт специальный. Ну, сначала карандаш, потом грунт и сверху краска. Вот. Потом по технологии это надо запечатать утюгом горячим. Так. Все, можно стирать, можно пользоваться. И вот такая, допустим, заготовка. Тут более детально видно, что... Це ми маємо і лише зараз малюнок, так? Да, да, это просто карандаш и сверху грунт. Вот. Потом я это буду все наносить сверху краску. Слухайте, ну доволі такий цікавий процес. Ви ще й малюєте, да, самі ці малюнки. Тобто талановитому треба буде у всьому. І вміти і малювати, і ґрунтувати, і наносити. Так? Я вам скажу, що я самоучка. Я нігде не училась. О, оце ти, про що я хотіла запитати. Да. От ви самі розпочали це, да, навчалися. Напевно ж, були невдалі спроби. Якщо вони були, такі розкажіть. Конечно, так? Конечно. От то, що касається ікон, я могла переділувати, ну, по 5 разів. Пока я не достигну нужного мне результата. Также и в этой деятельности. То есть я могу переделывать, как, пока не увижу конечный мой результат, который хочу. Дуже цікаво. І скільки так разів ви можете перероблювати, наприклад, одну подушку? От що там не вдасться? Малюнок не вийшов, так? І що ви це все просто перероблюєте, так? Ну, добре, що це можна просто все зробити. Це не те, що там кінечний результат і все, далі нікуди не рухаємося. Ну, раза два-три буває, тут я можу, ну, чотири. Ну, тобто, це процес, це коли, я просто хочу сказати, що чоловік входить в творчий процес, він якби відключається від світу. Це, ну, можна назвати по-разному, або під каналом, або некоторі говорять. Відкривається творчий канал. Може бути, так і є. Як часто він у вас відкривається? Як часто народжуються нові
такі творіння, нові твори розказуєте нам? Ну, это уже зависит от состояния, как вот творческие люди, все-таки это надо, соответственно, обстановка, чтобы была и внутренний настрой обязательно, чтобы, знаете, гармоничное состояние, потому что если состояние немножко раздерганное, то, естественно, ничего не получится позитивного, красивого, не сможешь передать даже вот, ну, тобто варто бути налаштованим. Да, да, тим більше ікона, допустим, це угу. Взагалі треба підходити к этому з таким благоговенням даже. Я повністю погоджуюся з вами, а от ідеї на подушках, узорів і картинок, я бачу, що котів ви любите, це 100% вже очевидно. Отака техніка, от, тобто це все ваші придумки, це все ваші думки, да, да. Так? Це я могла щось побачити або в інтернеті картинку якусь, це може бути якийсь фрагмент, вот, наприклад, це я побачила, фрагмент, і мені захотілося зробити ось такий золотий. Це взагалі зараз дуже модна художниця Гапчинська. Так, да, да, дуже багато листівок, так, да, є. Да, да, да. Угу. Очень ее любят почему-то. Ну, тому що гарно. Скажіть, таке запитання, кому ви можете порадити займатися саме цією творчістю? От, розписом подушок. І чи кожному це вдасться? Як я зрозуміла, треба мати терпіння, бути творчою людиною, а ще що? Кому ви можете от порадити займатися? Ну, у кого есть время свободное, это прежде всего, потому что тут нельзя так прийти с работы, уставшим куча дел, и ты садишься за творчество. Может быть, выходной день человек любой может при желании заняться этим делом. Я считаю так, что потому что, поскольку я самоучка, вот, было мое желание, был мой интерес, и я считаю, это может сделать любой человек. Яскравий приклад того. І тим більше, що свято, 8 березня, можна створити, да, в подарунок, чому б ні, таку подушку. Конечно. Давайте підрозумуємо, з чим нам варто запаститись для того, щоб створити ось такий перший шедевр собі. Маємо мати подушку, це зрозуміло, так? Ще що? Грунт? А, ну, вообще, это все делаем мы сами, вот, полностью. Подушки угу. набиваем, это есть сейчас материал. В магазинах, ага, в интернет-магазинах. Тобто не купувати. Нет, ще это полностью ручная работа, угу. полностью, абсолютно, да. Материала очень много, угу. выбор огромный. Поэтому можно это все сделать, как говорится, с нуля. Вообще нет никаких преград. Дуже главное желание, чтобы было у человека и интерес. Ну и все ж таки талант теж має бути, тому що я зізнаюся, створити таке не зможу, як би мені цього не хотілося. Дякую вам, дякую щиро, що прийшли, що завітали до вас. Ось вам приклад такого творчого натхнення, що всьому можна навчитися самостійно. Головне бажання і трішечки таланту. Я вам дякую, дякую, що завітали, що принесли свою красу до нас, до ранкової студії прямого ефіру. Я нагадаю, що у нас була Марія Ніколотова, майстриня.